Сьогодні відвідали Зачепилівку, ну я задоволений поїздкою. Ми відвідали декілька об'єктів. Це центр дитячої юнацької творчості, який буде фінансуватись з коштів обласного бюджету. Найближчим часом ремонтні роботи там розпочнуться. Стіна, ця, яка в нас є, буде прибиратися взагалі, тобто буде вона прибиратися, і буде це актовий зал. Велика зала. Велика зала, хореографічна зала з зеркалами, для того, щоб діти могли займатися. Скільки дітей зараз навчається? 400. 400. 400 дітей. 400 дітей буде навчатися по плану. А взагалі в районі будинку дитячої творчості займається 1090 дітей. Також центральна лікарня. Теж сесію, яка відбулася в лютому місяці, були виділені грошові кошти, і ремонтні роботи після проведених тендерів теж будуть розпочаті. Лікарні ми передали медичну допомогу, яку так потребує зараз наш медик. Ми поставили вікна практично у всіх відділеннях, які у нас є. Це поліклініка, потім хірургічний корпус. І крім того, нам районна рада виділяла гроші. Ми зробили своїми силами ремонт в хірургічному корпусі, трошки терапевтично. У нас залишається проблемне питання. Це оцей корпус у нас, це дитяче терапевтичне відділення. Голова обласної державної адміністрації, обласний совіт вам виділив по проектам, утвердженим, пройшовши експертизу, 4,5 мільйона гривень. Тому зараз приходить процедура. Давайте ви тоді завершуєте те, що розпочали. Да. Будь ласка, користуйтесь, не ховайте, нехай будуть захищені наші лікарі, це обов'язково. І вчасно надавайте потреби, які по засобам індивідуального захисту, тому що лікарі – це ті, хто повинні бути в першу чергу зараз захищені.